Вітаю усіх, хто у ці хвилини із телеканалом UA Волинь. Я Вікторія Комендант. І ви дивитесь черговий випуск суспільно-політичного проєкту «Тема дня». На Волині правоохоронці ліквідували міжнародний канал з торгівлі людьми, повідомляє офіційний сайт Нацполіції в області. Операція по затримці зловмисників відбулася вночі 16 січня на міжнародному пункті пропуску «Ягодин». Торгівля людьми, як рятують з сексуального рабства. Про це сьогодні будемо говорити під час прямого ефіру. Гість студії Віктор Вальчук, юрист громадської організації «Волинські перспективи». Вітаю вас у нашій студії. З Волині через організований канал торгівлі людьми дівчат намагалися відправити до Німеччини. Цю інформацію підтвердили Суспільному. В обласній прокуратурі, нагадую, спецоперація відбулася 16 січня на митному переході Ягодин. Сама подія затримання відбулася учора. Вночі це за процесуальне керівництво прокуратури області слідчими слідчого управління головного управління Національної поліції в області разом із працівниками Державної прикордонної служби. Затримали двох громадян, один волинянин, інший громадянин Вірменії, на митному переході Ягодин під час переправлення ними двох жінок, у даному випадку на територію Польщі, звідки вони мали намір завести їх у Федеративну Республіку Німеччина задля їхньої подальшої сексуальної експлуатації. Обом чоловікам буде повідомлено про підозру у торгівлі людьми. Це буде частина друга статті 149 Кримінального кодексу України. У разі доведення їхньої вини їм загрожує відповідальність у виді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років. Зараз триває досудове розслідування, яке має на меті встановити усі факти їхньої незаконної діяльності. «77-02-42. Працюємо в прямому ефірі. Сьогодні ми говоримо на таку тему, як трудове і сексуальне рабство. Підставою для нашої зустрічі в ефірі стали події, які відбувалися на митному пропуску Ягодин. Отже, щойно ми почули інформацію з вуст речниці обласної прокуратури. Як ви оцінюєте важливість цієї спецоперації, що відбувалося, наскільки вони взагалі частими є? Ну, наскільки частими, це статистика Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції, а важливість – це непереоцінена важливість, тому що знову перекрили черговий ланцюжок злочинних дій, злочинців, і це, якщо ситуація торгівлі людьми вперше в людей виникає, що ніби це 2-3 людини, вербувальник, перевізник і експлуататор, насправді це не так, тому що як вид кримінального бізнесу прибутковість займає в світі 2-3 місце щороку. Саме торгівля людьми. І це є надважливий прибутковий бізнес. І насправді канали, вони відбуваються і не лише з метою сексуальної експлуатації, але і з метою трудової експлуатації, і з іншими видами експлуатації. Тобто і для заняття жебрацтва вербують, і перевозять людей, і залучають, заманюють людей, як кажуть, хибними обіцянками за кордон, і для вилучення органів, і втягнення в злочинну діяльність, інші види експлуатації. Які правоохоронні органи на сьогоднішній день залучені саме до такої діяльності? Хто займається протидією торгівлі людьми? У нас з 2011 року є закон України про протидію торгівлі людьми. І відповідно по термінології у нас є протидія торгівлі людьми, є попередження торгівлі людьми і є боротьба торгівлі людьми. Так от, боротьбою торгівлі людьми займаються всі силові структури і правоохоронні органи, тобто Служба безпеки України, Національна поліція, Державна прикордонна служба, інші служби, які мають повноваження правоохоронних саме органів, силові структури. Зараз попрошу режисера показати нам невеличке відео із сайту Нацполіції, де ми можемо побачити, як відбувалася затримка підозрюваних. І також прокоментувати. Попрошу вивести цю картинку на екран. Сын, все, сын, что?
Хто задіяний до цієї операції, як ми можемо, що ми можемо зрозуміти? Як я розумію, тут задіяні і Державна прикордонна служба. В першу чергу це оперативні працівники нашого відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, які є відділи при кожному головному управлінні Національної поліції в кожному регіоні. І відповідно бачу, що це спецпідрозділ КОРТ, який саме якраз і зробив захоплення цих злочинів. Те, що сам факт, то що це відео викладене в мережу, викладене на сайт Нацполіції, воно не порушує прав затриманих, тому що не можна ідентифікувати по обличчю саме цих громадян, яких затримували, а також і не видно з даного відео обличчя саме постраждалих, потерпілих жінок. Як розповів тамі дня Олександр Мальничук, керівник відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми головного управління Нацполіції в області, минулого року до суду передано одне кримінальне провадження за фактом торгівлі людьми з метою трудової експлуатації. Слідство велося стосовно 9 чоловік, завербованих у Білорусі. А у 17-му відділ передав до суду одне теж кримінальне провадження, пов'язане із сексуальною експлуатацією. До спецоперації, що відбувалась на Волинській митниці, за його словами, готувалися півроку. Далі його коментар телефоном. Приймала участь два спецпідрозділи. Це підрозділ відділ по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, а також Державна прикордонна служба Луцького прикордонного загону та спецпідрозділ КОРТ та спецпідрозділ ДОЗОР. І операції на сьогоднішній день дуже актуальні і важливі в нашій державі, тому що мова йдеться про торгівлю людьми, про особливо тяжкий злочин, де санкція статті передбачає від 5 до 15 років позбавлення волі. Дана операція готувалась на протязі півроку. Дві особи було затримано, фігурантів по даній справі намагалися перевезти трьох громадян України. Громадянки України – мешканки Волинської області чи ні? Так. Їхні віки ще скажіть, будь ласка. 19-20 років. Якщо в цьому випадку йдеться про те, що вік затриманих, учасниць цього затримання 19-20 років, який висновок напрошується? Отже, фактично це є таким віком потенційних жертв, так? Однією з характеристик, на кого полюють торговці людьми? Ну, насправді, в ситуацію торгівлі людьми може потрапити будь-хто з нас. Проте в нашому суспільстві є певні групи ризику, як ми говоримо, певні верстви населення, які мають найбільш високий ризик потрапити в ситуацію торгівлі людьми, високу ймовірність до 90% навіть, якщо вони піддаються впливу вербувальників або вже в них виникають певні міграційні наміри. І в першу чергу це якраз діти з багатодітних сімей, неблагополучних сімей, малозабезпечених сімей. Це дівчата, жінки, матері-одиночки і інші групи від переселенців, від осіб з обмеженими можливостями, від постраждалих від домашнього насильства. Тобто цих груп ризиків дуже багато і постійно з ними потрібно працювати. Щодо даної ситуації, розумієте, в кожного свій є уразливий стан, тобто в кожного є своя причина, чому їде людина за кордон. І наскільки мені відомо, саме по цій ситуації, в даній ситуації, дівчата не знали, що вони будуть надавати сексуальні послуги саме в Німеччині. Їх вербували, їм обіцяли зовсім іншу роботу і, відповідно, інші хибні обіцянки щодо високооплачуваності даної роботи, умов проживання і так далі. В такому разі, переважно, якщо ми не можемо, що ми нічого не знаємо про дану ситуацію, оскільки слідство триває, але в загальному вже можна знайти якісь тенденції щодо того, з якою метою на сьогоднішній день жінки найчастіше їдуть за кордон, ну і, відповідно, потрапляють у рабство сексуальне. Дивитися взагалі в розрізі зі торгівлі людьми в світових масштабах, то так, Україна в першу чергу, в даному випадку в нас, є країною походження постраждалих осіб від торгівлі людьми, але є ще внутрішньодержавна торгівля людьми, тобто країна розглядається як країна транзиту, як країна призначення. Щодо жінок, найбільше жінок експлуатують саме от в примусовій сексуальній експлуатації, як вид торгівлі людьми, в сільськогосподарських роботах, домогосподарками, доглядальницями, в сфері послуг і в сфері купівлі-продажу. Чоловіків більше використовують в сфері будівництва,
лісгосп, лісоповали, рибне господарство, тяжкі, більш такі тяжкі роботи виконують. У випадку, якщо, приміром, жінкам, дівчатам було б відомо, так, чим вони займалися, чи йшлося б в такому разі про торгівлю людьми? Дивлячись, кожна ситуація індивідуальна, Вікторія. І я хочу одразу сказати, що ми, як громадські організації, ми в першу чергу надаємо реінтеграційну допомогу постраждалим від торгівлі людьми, керуючись нормами міжнародного законодавства, а саме Палермський протокол, це коротка назва протоколу, який доповнює конвенцію проти злочинності від 2000 року. І в статті 3 даного протоколу наголошується в пункті Б, що згода жертви на заплановану експлуатацію не береться до уваги, якщо було використано один із механізмів, тобто обман, шантаж, шахрайство, уразливий стан. В даному контексті, з вашого запитання, якщо б дівчата знали, що вони будуть надавати сексуальні послуги, потрібно розглядати, щоб це було зафіксовано, які саме умови їм пропонували. Тому що, знову ж, група ризику – це особи, які займаються проституцією. У нас були на Волині в свій час кримінальні такі провадження, були реальні терміни винесені судом. І саме під час розгляду таких кримінальних проваджень адвокати злочинців наголошували, що до судді звертались: «Ваша честь, про що ми говоримо?» Вони знали, що вони будуть надавати сексуальні послуги. Чому ми зараз з них робимо жертв торгівлі людьми? А як же їхні покази? Насправді, що обіцяли вербувальники? Так, жінка мала уразливий стан. Вона була матері-одиночкою. Для того, щоб заробити кошти на лікування дитини, вона погодилась надавати сексуальні послуги. Проте під час вербування їй обіцяли максимум 5-7 клієнтів, засоби контрацептиву, щоп'ятниці медичне обстеження, проживання, харчування безкоштовно. Насправді, по матеріалах кримінального провадження, їх посадили на наркотики, цих дівчат молодих. Об них були клієнти від 20 до 30 клієнтів за добу. Клієнти були в стані алкогольного наркотичного сп'яніння, їх катували, знущалися, тобто тушили сигарети, клієнти, тіла і так далі. До чого я веду? Ось де згода і де є дійсна згода людини. Якби на самому початку дівчатам сказали, що ми вас посадимо на наркотики без жодних презервативів, клієнти будуть в різному стані сп'яніння, який би уразливий стан не був би, певно, жодна б не погодилась би на такі умови праці. Як надалі держава захищатиме потерпілих? Відповідно до закону, який я вже говорив про протидію торгівлі людьми, відповідно ряду нормативно-правових актів, дані дівчата визнані зараз потерпілими. Вони мають по нашому законодавству кримінальному, вони можуть мати як захист. Тобто зміна місця проживання, зміна взагалі контактних телефонів заради того, щоб на них не вчиняли заради тиск. Їх безпеки. Так, безпеки. Заради того, щоб не вчиняли тиск злочинці, щоб зміни покази і так далі зробити. По-друге, дані дівчата мають право отримати статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Статус встановлює Міністерство соціальної політики. І цей статус передбачає безоплатні надання різних видів послуг від психологічної, правової, інформаційної, одноразову виплату. І що головне, на нашу думку, громадськості – це безоплатне медичне обстеження та лікування. Торгівля людьми, як рятують з сексуального рабства. Про це сьогодні говоримо в прямому ефірі разом із Віктором Вальчуком, юристом громадської організації «Волинські перспективи». Телефонуйте, будь ласка, до нас за номером телефону 77-02-42. Ставте свої запитання, висловлюйте свої міркування з цього приводу. А ми повертаємося до нашої розмови. Отже, все ж таки, що спонукає жертв торговців людьми звернутися по допомогу? Наскільки це є таким рушійним, ніби як головним кроком у тому питанні, аби відкрити кримінальне провадження? Ми завжди закликаємо, в нас взагалі в Україні є три статистики офіційних, так би мовити. Це статистика поліції, статистика Міністерства соцполітики і статистика громадських організацій. Вони відрізняються одна від одної, і найбільша статистика по постраждалих – це громадських організацій. Що спонукає? Ми, коли спілкуємося з постраждалими людьми, ми не передаємо інформацію про людину в правоохоронні органи, в соціальні служби без згоди такої людини.
І якщо ситуація була недавня, там, наприклад, 3-4 півроку місяць, тобто коли правоохоронці ще можуть відстежити у такі канали переправлення людей, ми повідомляємо в поліцію без персональних даних даної особи. Ми повідомляємо саму ситуацію. Тобто, яким шляхом завербувалися? Через оголошення, через знайомого, яким шляхом переїжджала, перетинала кордон, чи рейсовим автобусом, чи даним автомобілем легковим самих тих злочинців. Тобто, ось ці всі нюанси, схеми ми подаємо до правоохоронців. І також ми переконуємо все-таки наших постраждалих, наших людей надавати інформацію для того, щоб були підстави взяти в оперативну розробку дану схему і відслідкувати, задокументувати, зафіксувати увесь ланцюжок злочинних дій. 18 років проблемами протидії торгівлі людьми в області займається громадська організація «Волинські перспективи». Були випадки, коли вдавалось сприяти поверненню потерпілих з Росії, Чехії та Польщі, розповідає Ніна Пахомюк. Сьогодні, за словами голови правління «Волинських перспектив», двічі на місяць до них надходять звернення щодо розшуку людей. Переважно за кордоном розшукують жінок. Частіше це, звичайно, дівчата, але ми перенаправляємо до міжнародних громадських організацій і фондів, які займаються цією діяльністю. І хочу сказати, що якщо ваші рідні чи близькі зникли за кордоном в Республіці Польща або в інших європейських країнах, в Республіці Польща працює фундація «ІТАКА». І в інтернеті можна знайти інформацію про цю фундацію, і вони допомагають в розшуку зниклих безвісти. За минулий рік було 4 звернення таких. І це в основному такі звернення в основному в нас з'являються після якихось інформаційних заходів, інформаційних акцій, коли ми розповідаємо людям, що таке торгівля людьми, як шукати людину, яка потрапила, чи як допомогти людині, яка потрапила в таку кризову ситуацію, що це були випадки торгівлі людьми. Люди розуміють, і волиняни знають, що є така проблема торгівлі людьми. Єдине, що люди не ідентифікують себе як постраждалих. Та сексуальна експлуатація – це дуже скрита форма експлуатації. По-перше, йде шантаж дівчат, по-друге, йде боргова кабала, по-третє, йде залякування. Там діє цілий комплекс різних впливів на постраждалу, на потерпілу, для того, щоб вона не розказувала нікому. По-перше, в нас були випадки, коли показували відео, показували відео, фотографії, шантажували тим, що оприлюднять це все серед родичів, серед знайомих. І це стримує людину заявити про те, що вона стала жертвою сексуальної експлуатації. Бо до певного періоду було покарання, кримінальне покарання за надання сексуальних послуг. На сьогоднішній день це адміністративний злочин. На Волині правоохоронці ліквідували міжнародний канал з торгівлі людьми, повідомляє офіційний сайт Національної поліції в області. Операція по затримці зловмисників відбувалася 16 січня уночі на міжнародному пункті пропуску Ягодин. Сьогодні про безпосередньо торгівлю людьми, про сексуальну експлуатацію ми говоримо із Віктором Вальчуком, юристом громадської організації «Волинські перспективи». Долучайтеся до нашого ефіру, ставте нам свої запитання за номером студії 770242. Працюємо в прямому ефірі. Отже, щодо покарання за таку діяльність, що каже закон, як він змінювався і коли востаннє? Насправді, за покарання за торгівлю людьми в чинному кримінальному законодавстві було започатковано в 1998 році. Була стаття 124 з позначкою 1, яка передбачала покарання. У 2001 році, в вересні місяці, редакцію Кримінального кодексу Верховною Радою України було змінено. До складу увійшла окрема вже стаття 149 «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини». І зміни відбувалися неодноразово в редакцію даної статті. Стаття по своїй кваліфікації підпадає під тяжкий, особливо тяжкий злочин.
І останні зміни відбулися, це якраз 6 вересня 2018 року. Зараз назва статті звучить 149-ї, просто «Торгівля людьми». Відповідність редакція була приведена, намагалася привести до норм взагалі Палермського того протоколу, про який я говорив, а також Конвенції Ради Європи про заходи щодо протидії торгівлі людьми. Максимальне покарання за даною статтею, санкція частини 3 передбачає від 8 до 15 років з додатковою санкцією – це конфіскація майна. Ну, на жаль, дуже часто по вироках по інших злочинах така санкція конфіскація не працює, тому що коли вже оголошується вирок, даний злочинець не має жодного рухомого, нерухомого майна. І в примітці до цієї статті 149-ї там якраз розписано, що таке уразливий стан, як його трактувати, як трактувати, що таке експлуатація, які форми експлуатації під час торгівлі людьми відбуваються. Також Верховною Радою України в 2006 році було скасовано кримінальну відповідальність за заняття проституції. Ось, власне, заняття проституції на даний момент – це є адміністративним правопорушенням. До 2006 року злочинці, які використовували жінок-дівчат в сексуальній експлуатації, вони, як казала Ніна Володимирівна, залякували, погрожували, що якщо навіть ти звернешся за допомогою, ти сама отримаєш судимість. Навіть умовний термін, але ти будеш мати судимість за заняття проституцією. Відповідно, головна причина, чому люди не звертаються за допомогою, не звертаються до будь-яких суб'єктів взаємодії, це і поліція, і соціальні служби, це страх бути впізнаним, впізнаною, розголошення даної ситуації конфіденційності, неусвідомлення свого становища. Ситуація торгівлі людьми трудової експлуатації. Чоловіки кажуть, як бригада 5 чоловік нас, і що ми всі є постраждалими. Ми кажемо так, тому що по всіх ознаках ви підпадаєте під ознаки торгівлі людьми трудова експлуатація. І вони кажуть, та не може такого бути. Ну ми ж живі-здорові. Вони живі-здорові. А те, що вони працювали по 18 годин, проживали в нелюдських умовах, їм не заплатили, до них застосовувалось насильство, вони не вважають це торгівлею людьми. Гаразд, тоді чому так важко їм визнати, ідентифікувати себе як в статусі жертви? Чому проблема виникає? Проблема в тому, що люди не усвідомлюють, для них це норма. Тобто те, що вони раз в день їли, це вже добре, тому що для них рабство – це рабство, коли середньовіччя було, так, в ланцюги заковували. І для них оце є трудова експлуатація, таке, це є рабство. А коли ми роз'яснюємо, проводимо інформаційні заходи, у нас ідуть звернення. У нас понад 100 людей, мешканців Волинської області, в минулого року, в 2018 року, звернулися в нашу організацію. Це я називаю цифру, які отримали реінтеграційну допомогу. А чи не стаємо ми усі, все наше суспільство, висловлюючи байдужість до оголошень розклеєних про те, що надвеликі заробітки пропонуються там от, в сусідній країні, за кордоном, і з номерами телефонів, і ми мовчки проходимо і не реагуємо, не повідомляємо відповідно правоохоронні органи про такі факти залучення до фактично торгівлі людьми? Ну, якщо говорити голослівно, то всі ми є співучасниками даного злочину – торгівля людьми, тому що, як ви вірно замітили, що ці оголошення є повсюди. Набираємо жінок, чоловіків там, в різні країни – Польща, Чехія і так далі. Зараз кінець лютого, ви побачите, знову буде масово сезонні роботи. Тобто, так? Але побутує така думка в суспільстві, що поліція нічого не робить, тому що ці оголошення на видноті для всіх, а поліція не реагує, не перевіряє тих посередників, тих вербувальників, які вербують. Хочу наголосити, для того, щоб вчинити певні оперативні дії, повинні бути підстави в тієї поліції. І от, власне, як ви сказали, якщо людина не байдужа, вона якось зафіксує це оголошення, або зірве, або зафотографує. І в довільній формі просто можна написати заяву в поліцію, що прошу перевірити законність, діяльність даного суб'єкта господарювання на надання посередницьких послуг з працевлаштування за кордоном. Тобто така свідомість, така ініціатива може стати поштовхом для того, щоб відкрити, щоб розпочалося кримінальне провадження, для того, щоб зрушити з місця якусь, для того, щоб змінити на чогось, розпочати певну перевірку. І якщо є всі певні якісь ознаки злочину, відповідно з дозволу суду проводяться негласні слідчі дії,
тобто прослуховування, відслідковування, будь-які всі канали інформації знімаються, тобто і дивляться, чи є ознаки реального майбутнє. Нам потрібно буде довести мета експлуатації про те, що злочинці обіцяють хибні обіцянки людям, а насправді вони ведуть між собою перемовини про те, скільки за людину отримати коштів, кому передати, якими каналами переправляти. Де вони цим займаються? Як от працює? Що собою представляє цей міжнародний канал з вербування, з трудової сексуальної експлуатації? Переважно відбувається така обмін інформацією у засобах в інтернеті, напевно, через так? Через мережу інтернет, через різні соціальні мережі ці комунікативні канали, там Telegram, Viber і так далі, і так далі. Але взагалі оці всі канали, ви кажете, міжнародні, вони не тільки міжнародні, вони є торгівлею людьми, нас оточує повсюди, в різних своїх формах, проявах. І останній приклад, це теж дуже відомий, це в Одеській області 92 особи, так, вони були на фермі. Тобто це внутрішня торгівля. Чи є людьми. Змога постраждалим від трудового рабства захистити свої права за кордоном, звернувшись до якоїсь громадської організації? Так. Куди звертатися людям? І чи вони знають про це? Хто їм про це повідомляє? 97% людей не знають, їдучи за кордон, про можливості отримати допомогу від інших організацій, міжнародних, громадських фундацій, організацій, благодійних, релігійних. Окрім того, вони надіються лише на те СМС-повідомлення про адресу консульства України в тій чи іншій країні. Але, наприклад, Міжнародна організація з міграції, як структурний підрозділ ООН, яка надає допомогу, присутня в більше ніж 150 країнах світу. «Ла Страда» є, міжнародний жіночий центр, в Польщі, в Україні у нас є, в Болгарії, в Чехії. Є «Карітаси», ми знаємо, це розгалужена мережа релігійна, так, яка теж надає допомогу. Тобто, коли ми проводимо інформаційні заходи, в більшості акцент ми робимо на Республіку Польщу, тому що волиняни більше частіше виїжджають. Ми надаємо контактні адреси, номери телефонів тих організацій в Польщі, куди можна звернутися за допомогою. Тобто тому, це один з найдієвіших механізмів, так, можна так сказати, найбільше, на підсумок уже. Краще звертатися ще в місці перебування, в країні перебування. Можливо, там немає торгівлі людьми, можливо, там є просто трудова експлуатація і невиплата заробітної плати. Вирішити це все можна ще перебуваючи в тій країні, а не вже в Україні. Про ліквідацію міжнародного каналу торгівлі людьми та порятунок сексуального рабства ми сьогодні в прямому ефірі говорили разом із Віктором Варчуком, юристом громадської організації «Волинські перспективи». Нагадаю, що суспільно-політичний проект «Тема дня». Ви можете також переглядати у мережі Facebook та YouTube. Їх адреси зараз з'являються на екрані. Дякую за те, що були з нами впродовж ефіру. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі UA Волинь.